Мігранти з Білорусі знову намагались прорватися через кордон з Польщею. Про це Міноборони Польщі повідомила у соцмережі X, опублікувавши відповідне відео. Напади на польський кордон, здійснені Білоруссю, мали на меті дестабілізувати ситуацію в Польщі та загрожувати безпеці поляків. Завдяки посиленій присутності війська польського на кордоні план Росії та Білорусі провалився. Йдеться у повідомленні.